Вітаємо, друзі! Продовжується ранок з Зимстудіо. Як бачите, ми з Олександрою вже не самі. В нас сьогодні в гостях Людмила Переста, пасічник, як і обіцяли, як і анонсували, вже в нашій студії. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Ви до нас прийшли із смаколиками, і це не може не радувати. Що ж, давайте спочатку узагальнимо. Розкажіть, як організоване життя пасічника? Розкажіть про ваш день. Залежно від пори року, можливо. Правильно, це залежить від пори року, тому що зараз зимовий період, пасічник може трошечки собі дозволити відпочити, тобто зранку поспати довше, да, випити смачної кави з медом. А влітку, звичайно, цей день відрізняється, тому що зранку треба вставати дуже рано, лягати дуже пізно, тому що дуже багато роботи. Зрозуміло. Ну і ви нам принесли мед. Давайте вже поговоримо спочатку про те, що ви нам принесли. Розкажіть, що взагалі виробляєте? Так. І що виробляєте? Ну, дивіться, продуктів бджільництва є дуже багато. Як зазвичай, ми звикли з вами говорити, що бджоли, да, що вони нам приносять? Приносять нам смачний мед, пилок, прополіс. Да? Це знають всі. Але дуже є ще багато різної бджолиної продукції. Це маточне молочко, личинкове молочко. І косметична продукція, я знаю, зараз дуже популярна, саме з медом пов'язана. Дівчата так. Всі шаленіють від цього. А от саме, що ви нам принесли? Ну, я принесла конкретно мед, пилок, мед з прополісом, тому що прополіс я вже вам назвала, це той продукт, який використовували наші дідусі, бабусі, коли не було так багато аптек, як зараз, да? Використовували продукти бджільництва, то завжди був прополіс. З прополіса можна робити найрізноманітніші речі. Мед з прополісом, льодяники з прополісом, спреї з прополісом. От у вас зараз, вчора була передача, да, про проблеми гайморових пазух і так далі. Так ось, спрей до носа, який можна використовувати так, за допомогою цього от, прополіса. Ага. Ну, багато ще різних є. Свічка. Да? Тож, вона не медова, тому що зазвичай питають, а це у вас свічка, вона така гарна, вона така жовта, це з меду? Ні, не з меду, це з воску, але це теж продукти бджільництва. Так як у нас стрітення на носі, так що я вас вітаю з прийдешнім святом, будете мати можливість освятити і мати собі в студії хорошу свічку. Дякую вам. А якщо от говорити, повернутися, можна сказати, в минуле, як давно почали займатися цим, з чого взагалі починалося, як зародилася ідея? Ну, це було дуже давно, біля 20 років тому, вже так дуже. Дивіться, почалося всього, звичайно, з двох вуликів, тому що в той період роботи було мало, і захотілося просто собі поставити два вулики для себе. Да? А потім воно якось так пішло, з двох зробили 4, з 4 зробили 8, з 8 зробили 20, і коли в нас було 20 сімей, ми зрозуміли, що це нам подобається. Так? В той період він такий був трошечки важкуватий, да, роботи не було багато таких великих можливостей. І тому ми зрозуміли, що це нам подобається. Це не просто стало як хобі, це стало додатковим заробітком для сім'ї. Мене цікавить, тут вашій родині, кому і як по роботі розподілені саме обов'язки? Чоловік, донька? Так, ну дивіться, зараз у нас та дійсно поділилося. Якщо раніше у мене така була можливість, грандіозна можливість ходити на пасіку, та, тому що ми працювали разом з чоловіком. Ви собі не можете уявити ці емоції, та, приємні такі, коли ви працюєте з бджолами. Це дійсно надзвичайно добре, позитивно впливає. Ви дивитеся на роботу бджіл, ви відпочиваєте, тому що як зазвичай пасіка де знаходиться? Десь. На природі, да? Ми зараз з вами якраз говорили, що де знаходяться наші пасіки. Ви дивитеся не тільки на бджіл, ви дивитеся на навколишнє середовище, це дуже позитивно на вас впливає. Але зараз, на жаль, такої можливості в мене нема. Чому? Тому що є дуже багато іншої роботи. Зараз ми займаємося виробництвом, так вже. Як ми вже говорили, це не тільки мед, продукти бджільництва, це і медова косметика, це і медові напої, і тому воно дуже багато займається. Має часу. Зараз тільки чоловік знаходиться на пасіці, ми з донькою займаємося вже виготовленням з продуктів бджільництва різної
більш ширшої продукції. Угу. От коли починали, чи не було страху зв'язуватися із бджолами? Бо зазвичай стереотипи такі існують, що це реально страшно, покусають і так далі. Скільки вас це разів кусали? Ну, на самому початку мені реально було дуже страшно, тому що коли я підходила ближче до бджіл, серце починало надзвичайно битися, знаєте. Але переломним періодом, я вже, по-моєму, десь розповідала, переломним періодом було те, що чоловік не зміг прийти на пасіку, тому що він ще тоді працював, і треба було прийти. Uh-huh. Ну і оцей бар'єр я просто перейшла і все, і тоді вже от і все. В них є якась ідентифікація, тобто на чужих вони кидаються, може, а із рідними більш спокійні? Дивіться, часто теж задаються питання, що чи бджоли пізнають пасічника. Uh-huh. Ну, я думаю, щось все-таки є, це однозначно є, але у бджіл нема господаря, так? Ви розумієте, що бджоли, вони, ми тільки є посередниками. Пасічник – це посередник між бджолами і вже між споживачем, mm-hmm. розумієте? І сказати, що 100% пасічник приходить і їм щось там розказує, їм каже, куди летіти, що збирати. Це абсолютний міф, такого немає. Але все-таки зв'язок, я думаю, є. Mm-hmm. Мене от зацікавило питання про організацію пасіки, яке почали говорити. Як взагалі дізнатися, який мат? Акацієвий, гречаний, як це от визначається, звідки це збирали? А звідки пасічник знає? Да. Ну дивіться, що вам хочу сказати. Якщо раніше відкачка меду, так би мовити, да, цей процес закінчувався так наприкінці літа. Бджоли ціле літо збирали нектар, переробляли його в мед, складали в соти. І там відкачував вже в кінці літа, да, тільки мед. Зараз в наш час пасічник відкачує мед, да, з вуликів декілька разів в році. І дивіться, він точно знає в той чи інший період, що де цвіло. Він точно знає в радіусі 2 кілометрів, тому що він все облазив, все обдивився. Він дивиться, де, якщо. Ага. І дивіться, коли ми відкачуємо мед, то ми можемо приблизно тільки сказати, що де цвіло в тому чи іншому місці, в той чи інший період. І тому вже йде така назва, розумієте? Весь мед, наприклад, є квітковий. Все. Можна всі меда називати квітковий. Чому? Тому що бджоли збирають його з чого? З квіточок. Але щоб потім розрізнити сорта, та? Тому що не будемо казати квітковий 1, квітковий 2, квітковий 3. Та? Ми його розрізняємо приблизно по сортах. Та? Наприклад, мед з білої акації. Всі знають, всі люблять. Mm-hmm. Так? Цвіте біла акація. І коли ми відкачали мед після того, як вона перестала цвісти, бджоли її переробили, ну як ми можемо цей мед назвати? Ну тільки мед з білої акації. Mm-hmm. Розумієте? Mm-hmm. І так далі. Потім починає цвісти липа, починає цвісти ожина, квіточки. Ну, у нас на Закарпатті, розумієте, меда всі йдуть практично з дикоростущих рослин. І тому наш мед є файний, екологічно чистий, можна вживати абсолютно всім, як маленьким, так і дорослим. Який мед, на вашу думку, є найкориснішим і який найбільше полюбляєте ви? Мед є абсолютно весь корисний. Головне в меді – це його натуральність. Да, це ми всі знаємо. Мед я люблю весь. Абсолютно, який попадеться, який десь можна десь скуштувати, попробувати. Ну, звичайно, у нас на столі завжди стоїть мед з білої акації, тому що його люблять діти. Угу. І тому, як зазвичай, ми використовуємо більше все-таки мед з білої акації. Хотів ще запитати за дотично. От, наприклад, часто чуємо думку, що не можна, якщо чай п'єш, кидати в гарячу воду. Наскільки це правда, що мед втрачає свої властивості? Так, звичайно. Ну, дивіться, заварили ви собі чайок, угу. Да? Навіть тут в студії. А ви ж не будете пити кипіток. Тобто ви його заварили, почекали, поки він трошечки застине, і тут вже собі додаєте меду. Щоб не втратив свої корисні властивості, дійсно. Ви говорили про те, що відкачуєте мед наприкінці літа, так? Ну, десь в цьому періоді? Це було раніше. Ага. Зараз цей період пасічник старається відкачувати мед, коли він є у вулику. Тобто поні рамки, бджоли uh-huh. почали його запечатувати воском, і тоді пасічник старається от періодично, uh-huh. з періодичності його забирати з вулика. А як у вас є якісь конкретні підрахунки, чи якось видати якусь статистику, що і як, там, скільки меду відкачуєте? І там цифри приголомшливі.
так? Ні. На жаль, з кожним роком меду все менше і менше, якщо раніше це були більш такі значущі цифри. А дивіться, кожен рік пасічник готується, да? От тільки відкачав мед, тільки все склав, тільки поклав бджоли на зиму і починає готуватися до весни, да? Думками і роботою. А якби пасічник не був готовий до весни, якби він цілу зиму не старався, не готував бджоли до періоду медозбору, залежить від нього не так дуже багато, залежить від бджіл не так багато, залежить від того, яка буде погода в період медозбору, як ця квіточка дасть нектар. Тобто саме погода найбільше впливає на те, скільки меду буде. А от загибель бджіл взагалі чи таке була, буває? Таке, я вже на Закарпатті. Так, чи бо зараз, можливо, вже трошки все змінилося і так далі. Чи є якісь такі випадки, коли бджоли гинуть і через це стає меду менше? Знаємо, що і пов'язані випадки бувають, коли обробляють поля різними пестицидами і так далі. Розкажіть про це, чи зустрічалися? Ну, ми ж зараз з вами якраз про це говорили, що у нас бджоли літають на дикоростущі рослини, тому що у нас нема полів. Ну, ви розумієте, поля, оця, що тут ми їдемо, трошечки от поля є, це не те поле, що коли ви дивитеся і не бачите кінця краю цього поля. Тобто Закарпаття це не стосується. Чому? Тому що у нас нема тої кількості полів, і у нас бджоли, слава Богу, не загинули. Да. Ну, я наскільки я знаю, у всіх все в порядку. Так, це не може не радувати. Ну і можливо поговоримо з вами трошки про конкуренцію. Наскільки останнім часом чи є тенденція до збільшення кількості пасічників? Чи починають більше людей цим займатися? Чи все ж таки назад відходять, колись минуло? Ну, зараз я не можу вам цього сказати однозначно. Всім важко. Ще раз повторюся, у нас на Закарпатті пасічники в основному займаються пакетним бджільництвом і розведенням бджоломаток. Тобто, ну, основна частина все-таки це намагаються весною здати пакети. Я думаю, ви знаєте, що це таке. Займається дуже багато розведенням маток, які потім продають. А ми особисто наша сім'я займаємося тільки медом і продуктами бджільництва. Зрозуміло. І ми вже з вами поза ефіром говорили про справжній мед, якісь, можливо, фальсифікати. Розкажіть, як відрізнити, чи реально взагалі відрізнити справжній від несправжнього? Важко, це однозначно. Ми, дивіться, коли ми дегустуємо мед, все-таки хочу от наголосити, ми повинні прислухатися до своїх смакових рецепторів. Да? Якщо там, наприклад, у вас написано мед з білої акації, до прикладу, то ви мусите зрозуміти, що цей мед має бути світлого, прозорого кольору, до прикладу. Коли він вже закристалізується, він стає зовсім-зовсім білий, так? Як смалець. І він має мати такий приємний, легкий аромат. Якщо написано на баночці мед з білої акації, а він є, наприклад, там бурого кольору, це ви маєте розуміти, що це щось не то, да? До прикладу, так? Якщо ви дегустуєте мед, має бути приємний смак, приємний післясмак і ніяких лишніх домішків. А взагалі мед можна визначити його натуральність тільки в лабораторії. І ще секундочку, ви якось теж нам поза ефіром сказали, що доказом того, що мед є натуральним, є те, що він кристалізується. Так, в результаті мед повинен кристалізуватися рано чи пізно. А в залежності від того, з яких квіточок був збираний нектар бджолами, мед кристалізується. Дивіться, що таке нектар? Ну, бджоли з квіток що збирають? Нектар. Нектар – це що? Складний цукор, сахароза. Бджоли її розщеплюють на глюкозу і фруктозу. В результаті ми маємо тут глюкозу з фруктозою, яка повністю засвоюється організмом людини. Так ось, в залежності від того, чого більше в меді – глюкози чи фруктози, іде кристалізація меду. Так ось, в меді з білої акації є більше фруктози, і тому він кристалізується дуже і дуже повільно. Але рано чи пізно він теж закристалізується. Наприклад, в цьому меді є більше глюкози, тому він уже закристалізований. Розумієте? Тобто, дійсно, кристалізація меду – це один з показників натуральності меду. Всі меда десь приблизно до Нового року повинні закристалізуватися, винятком є
Біла акація, так. Щодо дегустації, мене цікавить, знаємо, що проводити їх. Тебе завжди цікавить тільки дегустація. Так. Що люди кажуть, чому більше надають перевагу, якщо брати, до прикладу, місцевих людей, якщо брати туристів, хто що більше люблять? Акацію, чи, можливо, рідкий, закристалізований? Чи все потрохи? Ну, дивіться, якщо брати Мукачево і закарпатців, то, звичайно, наші люди люблять більш рідкий мед. Чомусь йому надають перевагу. Якщо брати туристів, так, або відвідуючи з інших областей, вони люблять більш густіший мед. Але це не 100%, що тільки рідкий, нема або тільки густий. Такої статистики нема, але все-таки так більше відсотків там густий, там рідкий. Угу. Клас. Що ж, я вже не терплю для того, щоб його спробувати до того, і ми вам хочемо подякувати за таку дуже цікаву, корисну інформацію. Думаю, що зараз всі, хто нас дивиться, шукають десь в холодильнику мед, бо всі просто його захотіли. Так, дякуємо. Я нашим глядачам нагадаю, Людмила Перес та Пасі була в нас в гостях, і сьогодні ми говорили з нею про бджільництво, про процес взагалі виготовлення меду, продуктів із меду. Тож, наша розмова, якщо ви пропустили, можете побачити на нашому YouTube-каналі телекомпанія M-Studio. Нехай ваші ранки будуть солодкими. Прощаємося з гостем, але не прощаємося з вами.